Ракетний удар по Миколаєву та області. Росіяни б'ють по регіону балістикою. Три прильоти напередодні. Двоє людей загинуло. Ще одна у важкому стані. Це наслідок влучання ракети по закладу харчування у Степівській громаді на Миколаївщині. Більше подробиць далі у матеріалі. Криків не чутно було, тому що була контузія, була кров з вух і... Ну, я мало що того пам'ятаю, бо я просто зрозумів, що це взрив був ракети. Олег згадує перші хвилини після прильоту. Чоловік перебував у самісінькому епіцентрі. Ми знаходилися за столом, пройшов взрив просто. І потім ми очухалися, всі, було все розломане. І просто повибиралися на вулицю. Уламками, там, пуфіками, стульчиками. Все, що стояло ближче до стінки, з якоїсь сторони сам взрив почався. І все, вважаю, попадало на нас. Ввечері, коли більшість людей вже відпочивали, окупанти випустили кілька іскандерів та поцілили по кафе у Степівській громаді. Почули чотири цих, як його, взриви. Да. Ну, ось вони буквально... Ось ви бачите кав'ярню отут рядом, там взагалі цивільне населення, ніякого військових об'єктів ніяких не було. Крім цього, постраждали цивільні житлові будинки, цивільне населення, ось наші будинки побуту, все, ну, всі школа. Ліцей зараз називається. Внаслідок прямого влучання у кафе загинула працівниця закладу та один з відвідувачів. Ще один чоловік важко травмований. Це було зрозуміло зразу, тому що там, де була барна стойка, роботала, ну, знаходилась завжди продавщиця. Це, ну, так, да, це і повністю плита та лежала на барній стойці. Окрім кафе, в цій будівлі ще був і магазин. Власниця закладу крамницю вже не відновити. Ми закриваємо магазин о 7-й годині, стався приліт о 8:30, десь приблизно так. Сказали нам просто, що ми повинні самі скласти, оцінити руйнування. Будемо думати, я не знаю, як це можна оцінити взагалі. Приміщення вже не піддається ніякої реставрації. Долати наслідки нічного удару постраждалим допомагають місцеві жителі. Люди допомагають нам деякі. Більшість продуктів ми продаємо в півціни, ну, щоб люди забрали і так далі. Також збитки жителів фіксує і комісія. Дві вулиці, Козацька і Набережна, до кожного господаря зайшли. В кого пошкоджено і в кого навіть не пошкоджено. Ми з усіма з ними поспілкувалися, взяли їхні номери телефонів і назначили зустріч на подальші консультації, на подальші оформлення документів. Люди хоч і налякані, але не впадають у вічі, бо вірять у перемогу. Ну, це не саме головне. Головне, щоб наступив мир. Закінчилась війна. Наталя Сінченко, Владислав Натенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».